Концертну програму у костелі розпочав дорослий хор. Пісні польською мовою – святковий настрій. Представники спілки поляків розповіли, використовують будь-яку нагоду, аби зібратися разом. Для того, щоб люди могли спілкуватися польською мовою, бачити традиції, історію і культуру, для того ми робимо такі зібрання, які приурочені до певних свят. Також буде до Дня Конституції, до Дня Незалежності Польщі, який відбудеться в травні і в листопаді цього року. Частий гість тутешніх заходів – Томаш Олейнічак, генеральний консул Республіки Польща у Вінниці. Дипломат впевнений, збереження національних традицій сприяє зміцненню двосторонніх відносин. Саме головне, що є в округу Хмельницьким около 130 тисяч людей, які признаються к польському народу. Це дуже важливо, тому що от всі ми поляки і всі ми допомагаємо друг другу. Вот именно вот сегодняшний день, который вот представляет встреча Боженародзеньова. Это очень важно, потому что мы поддерживаем культуру польскую и язык, і друге, саме головне, традиція. Дійство розпочалося, і глядачі затамували подих. Яскраві декорації, гарні ляльки, натхненні дитячі обличчя. Серед маленьких артистів, що ретельно готувалися розповідати в образах історію народження Христа, діти, які цілеспрямовано вивчають польську мову. Кажуть, планують навчатися та й працювати у Польщі. Польська мова пов'язана з українською, там дуже схожі слова. І я зараз вчу ще німецьку і англійську в школі. Тому польська для мене найлегша. Тому я думаю, що хто хоче виїхати в Польщу десь вчитися, вони повинні вивчити цю мову. І я скажу, що це не так важко, це легко. Коли ти перекладаєш, таке враження, ну, якби, звучить дуже важко вимовляти, а перекладаєш дуже так красиво, мелодійно. Я планую займатися роботою в Польщі, співати на польською мовою, тому що я планую стати співачкою. Найкращі музичні твори, вірші та пісні – діти та дорослі на одній сцені. Чергова зустріч польської спільноти відбулася радісно та яскраво. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.